На цих кадрах видно, як Валентина Савенко випадає з маршрутного таксі. Наразі жінка перебуває у нейрохірургічному відділенні міської лікарні номер 11. Розповіла, як усе сталося. Каже, заблукала і сіла на незнайомий автобус. На повороті автобус повернув, мене шатнуло до двері, двері відкрилася, я випала. Стан жінки середнього ступеня тяжкості. У неї два переломи, розповів головний лікар міської клінічної лікарні номер 11 Микола Турчин. По стану здоров'я, ну, в удовлетвореному стані, але учитывая, що там перелом черепа і перелом седалищної кості, вона залишилась в лікарні під наблюдением врачей. В якомусь дополнительному виді вмешательства і так далі, вона поки не нуждається. Перелом седалищної кості ізолірований, в принципі, не потребує ніякої мобілізації. Ушиб головного мозку ми ставимо на основі перелому. Якщо є перелом черепа, то однозначно йде ушиб мозку. Правоохоронці прокоментували ситуацію так. Жінка 61-го року народження, перебуваючи на задньому майданчику маршрутного таксі з полученням «Одеса-Теплодар», тілом відкрила двері, задні двері маршрутки, які механічно відкривалися, і під час руху маршрутного таксі випала на землю. На підставі зібраних матеріалів слідчими було прийнято рішення про направлення матеріалів до управління патрульної поліції для прийняття рішення згідно чинного законодавства, тобто кримінальне провадження за вказаним фактом не порушувалося. Юлія Цух, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса.